Ми зараз в Микулинцях. Сьогодні другий день змагань. Через 7 хвилин стартуватиме команда з Тернополя. Тернопільська команда отримала перше завдання. У гравців є 5 хвилин, щоб зорієнтуватися на місцевості. Старанно готувалися, звісно, що старалися до перемоги дійти. Дистанція так звана довга, називається вона крос-похід. На цій дистанції ми будемо в першу чергу орієнтуватися по карті. Це означає, що на карті в нас будуть нанесені точки, які ми повинні шукати, і на цих точках виконувати певні завдання. Переправи через яр, різні підйоми на схили. Команда «Тернопіль-1» виконує перше завдання. Перша команда в нас долала етап трави скельної ділянки, тобто імітація скельної ділянки. Так як в нас тут скельної ділянки немає, то в нас скельну ділянку заміняли такі поручні. І команда повинна була пройти за 12 хвилин цей етап. Вони пройшли за 8 хвилин, тобто вони вклалися в час. Все нормально, вони не штрафуються, вони заробляють додаткові бали. Далі четверо тернопільських гравців біжать до другого завдання. Це етап колоди, треба переправитись через яр по колоді. Треба рівновагу мати. А вони там трапечу є. Там у нас 30 далі буде. Ну що, я лізу тож. Просто колода була важка, зверху в кінці трошки було слизько. Хоча погода трошки погана. І болото, і слизько, і... Але ми... Все зробили, як хотів. Наталія Назар, Юрій Багрій. Новини.